Боксер з Дніпра Артем Далакян завоював пояс чемпіона світу WBA у найлегшій вазі. Історичний бій відбувся в США в ніч проти 25 лютого. Нашому боксеру протистояв титулований американець Брайан Вілорія. Увесь поєдинок проходив під диктовку Далакяна. Суперник лише захищався, але зміг таки вистояти усі раунди. Тож рішення суддів можна було спрогнозувати. Перемога Далакяна. Тепер він приєднався до компанії Усика і Ломаченка, ставши третім чинним українським чемпіоном світу в професійному боксі. Этот бой сам был самый тяжелый в жизни, потому что это за звание чемпиона мира. Мы к этому и шли, ну, очень долго. И благодаря моей команде, благодаря моим тренерам, моей семье, и мы выбрали, забрали этот пояс, реально забрали.